Ісуса, щоб перемінював наші слабкі і грішні серця на подобу Його Пресвятого Серця. В цю першу п'ятницю місяця листопада хочемо особливо молитися сьогодні в намірах дітей, які відійшли до Царства Божого. Написав я вам дещо сміливіше, брати мої, мовби нагадуючи вам через благодать, дану мені від Бога, що я є служителем Христа Ісуса між язичниками. Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: «Що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш розпоряджатися». Отже, дорогі брати і сестри, сьогодні на першу п'ятницю місяця, такого особливого, в якому молимося за всіх наших померлих, а особливо сьогодні за померлих дітей, які за свого життя багато страждали і, можемо сказати, цим стражданням заслужили собі на небо. Бог дає нам слово, яке для нас є таким відображенням нашої реальності. Це слово з Євангелія від Луки, воно прекрасно дає нам такий образ того, що відбувається в нас, як ми себе ведемо в наших стосунках з Богом. І варто це побачити теж в собі, тобто це є слово для мене, тобто для кожного з нас, щоб саме сьогодні, в цей день першої п'ятниці, для себе зробити висновок, що відбувається, як виглядає мій духовний стан. Отже, перше, що дуже важливе, був один багатий чоловік. Думаю, що ніхто не має сумніву, що цей багатий чоловік – це є образ нашого Небесного Отця. Це є образ Бога, який є багатий своїми благодаттями. І майно, яке він дає через цього управителя, дає так якби тим, які потім ним користуються і є боржниками, це є його благодать. І кожен з нас це майно, цей скарб від цього нашого багато в свою любов Бога, кожен з нас користується. І так складається, що коли ми є в потребі, коли ми є в стражданні, то ми дуже собі цінуємо Божу благодать. Коли ми стаємо трошечки на ноги, коли нам стає легше, коли ми входимо в добробут, матеріальний передусім, ми дуже часто забуваємо про Бога. Тобто користуємось Його майном, Його любов'ю, але не маємо свідомості того, що це не є наше, це є дар Бога, за який ми маємо дякувати, за який ми маємо насправді Бога прославляти. І отже, цей управитель, про якого сьогодні йде мова в цьому Євангелії, якого називають так званим нечесним управителем, він відображає нас. Ми себе ведемо дуже часто власне по відношенню до Бога. Тобто ми дуже часто від Бога багато приймаємо, до Нього часто звертаємося, часто до Бога приходимо. І коли це отримуємо, то дуже швидко якби забуваємо про те, хто нам дав цю благодать, про яку ми так просили. Тобто кажучи, так як ми дуже часто кажемо в щоденному житті, наша вдячність має дуже коротку пам'ять, особливо по відношенню до Бога. І отже цей правитель почув від свого пана слова, що він має здати звіт, бо він, пан його чує, що він є нечесним, нечесно розпоряджається цими дарами, які йому були доручені чи довірені. Брати і сестри, це для нас сьогодні, власне, і є нагода здати звіт. Тому і в церкві нашій практикується дуже велике, власне, заохочення до того, щоб в першу п'ятницю приступати до таїнства сповіді. Щоб в першу п'ятницю мати чисте серце,
тобто наповнити своє серце освячаючою благодаттю, щоб бути без гріха, прийняти в день першої п'ятниці причастя. Це і є, власне, те, що наш Бог, цей багатий своєю любов'ю, нам дає, а ми не завжди вміємо цим розпоряджатися. Молімося за Святішого Отця, щоб він із допомогою Святого Духа витривало вів церкву до спасіння. Тебе просимо. Наш фонд займається дітьми, котрі є невиліковно хворими. Дітьми, котрі мають різноманітні генетичні захворювання, неврологічні захворювання, хвороби, котрих медицина ще не навчилася лікувати. І, власне, такими дітьми займається наш фонд. Ми допомагаємо родинам, щоб вони могли з тими дітьми собі спокійно жити. Підтримуємо ці родини, підтримуємо батьків, підтримуємо здорових діток, а також відвідуємо наших хворих діток і допомагаємо їм різноманітно.